На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Мистецький протест. Рівненські художники, музейники та фотографи вимагають розірвання угоди про передачу приміщення жіночої консультації для потреб апеляційного суду. Ми зовсім не проти апеляційного суду. Просто воно має бути в іншому приміщенні. У цій будівлі творча інтелігенція хоче облаштувати художній музей. Якщо завтра війна. Рятувальники навчають студентів, як поводити себе при евакуації в підземні сховища. У місті Рівному перебуває на реєстраційному обліку 94 сховища та 105 протирадіаційних укриттів. Євросоюз готується в односторонньому порядку скасувати мита на українські товари. Виграти від цього можуть і підприємства області. Що це дасть? Звичайно, навіть для нашої маленької фірми, ми коли почнемо експортувати, це гроші. На фініші п'яті. Жіночий баскетбольний клуб «Сузір'я» завершив виступи у чемпіонаті України серед команд першої ліги. Наостанок рівнянки програли вдома одеському «Здюшору». Ми грали вдома, а таке відчуття, що ми грали на виїзді. Сьогодні нічого не вийшло. Обласний етап всеукраїнських змагань «Олімпійське лелечення» відбувся у Рівному. Участь у заході взяло 8 команд школярів. Дружба і повага до суперника, і вміти програвати, вміти вболівати. Від неділі батареї у Рівному не грітимуть. Зважаючи на сприятливі погодні умови, розпорядження про завершення опалювального сезону підписав міський голова Рівного Володимир Хомко. Що ж до гарячої води, то житлові будинки, лікувальні заклади, школи та дитсадки будуть її отримувати за графіком. Щоправда, станеться це за умови належної проплати споживачами. Яблуком розбрату для суддів та рівненських художників стала будівля колишньої жіночої консультації по вулиці Драгоманова. Приміщення знаходиться у власності міста, однак вже розроблено проєкт його реконструкції під потреби обласного апеляційного суду. Втім, місцеві художники, фотографи та музейники переконані, там має бути художній музей. З деталями Тетяна Климчук. На будівлі вже колишньої жіночої консультації по вулиці Драгоманова плакати з написами «Художньому музею бути». Поруч стенди з картинами місцевих художників. У такий спосіб десятки митців краю протестують проти планів розмістити тут обласний апеляційний суд. Натомість вимагають облаштувати в приміщенні художній музей. Це історична частина міста, того, що залишилося, ще збереглося, не забудовано сучасними будівлями і бутиками, різними торговими центрами. Тому саме, що тут є краєзнавчий обласний музей, ми б хотіли поряд парк Шевченка, ми хотіли б ввести це в історичну зону міста, зробити такий трикутник, який би був і для рівнян, і для багатьох гостей міста візитною карточкою. Художники кажуть, Рівне – єдине місто в Україні, яке не має власного художнього музею. Через відсутність такого культурно-мистецького центру чимало картин та скульптур припадають пилом у сховищах краєзнавчого музею. Поціновувачам мистецтва вони недоступні. А ще, скаржаться художник, і відомі митці не раз просто відмовлялися експонувати свої твори у Рівному, оскільки зробити це ніде. Та будівля потрібна місту для того, щоб місто мало й хоч якусь культурну привабливість. Цілий пласт культурний пішов в нікуди саме із-за того, що не було куди навіть родини художників хотіли передати і не могли передати то в музей, тому що нема куди взяти. Свої аргументи і працівників апеляційного суду області. Кажуть, будівля по вулиці Шкільній, в якій вони зараз працюють, замала для здійснення правосуддя. Кожен апеляційний суд повинен мати щонайменше 4 зали судових засідань. Чому? Тому що ми на сьогоднішній день проводимо дистанційні судові засідання, а в нас на сьогоднішній день 2. У нас на сьогоднішній день в апеляційному суді є більше 30 вакансій. Ми не можемо заповнити штат по тій простій причині, що у нас немає належного місця, щоб дати тому чи іншому працівнику робочу організувати робоче місце. Будівля жіночої консультації нині все ще знаходиться у власності міста. Однак ще 3 роки тому її передали в користування служителям Феміди строком на 49 років. Вони вже встигли розробити проект реконструкції будівлі під потреби апеляційного суду.
На превеликий жаль, від художників, від митців звернення до міської влади стосовно розміщення тут художнього музею появилось лише в лютому 2014 року, тобто після вже укладеного договору. Або знаходить приміщення для розміщення суду інше, або знаходити приміщення для розміщення музею художнього інше. Тобто вважаю, що сторони повинні сісти за стіл переговорів. В даному випадку зацікавлені всі сторони стосовно пошуку тих чи інших варіантів. Однак творча інтелігенція Рівного наполягатиме на тому, аби угода про передачу приміщення у користування суду все ж була розірвана. Ми зовсім не проти апеляційного суду. То не може бути протиставляння тих того. Просто воно має бути в іншому приміщенні, бо то єдина вуличка, яка має хоч якийсь зовнішній вигляд старого міста. Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День». Чотири райони Рівненщини отримали нових голів. Так, розпорядженням виконувача обов'язків президента України Олександра Турчинова головою Дубровицької райдержадміністрації призначено Юрія Лосіка. Демидівським районом поставлено керувати Сергія Радченка, Зарічненським – Павла Мельника, а Сарненщину очолить мер тамтешнього райцентру Сергій Євтушок. Відповідні розпорядження про ці призначення оприлюднено на офіційному сайті глави держави. 36 тисяч осіб – саме таку кількість людей здатні прихистити сховища Рівного у разі хімічної та радіаційної атаки. При цьому із 200 захисних споруд 40% нині непридатні до експлуатації, констатують рятувальники. Куди бігти ховатися, якщо завтра війна, дізнавалася Ірина Михалевич. Куди і як сховатись від радіаційного або хімічного забруднення, студентам Рівненського державного гуманітарного університету розповідають рятувальники. Навчання передбачає теоретичну та практичну частини. Спочатку їм проводять інструктаж, а потім відпрацьовують план евакуації. Радіаційна небезпека. Радіаційна небезпека. Негайна евакуація захисні споруди цивільного захисту. Під центральним корпусом РДГУ знаходиться одне з найкращих сховищ Рівного, розповідають рятувальники. Тут одночасно можуть перебувати 150 чоловік. Повітря та запасів води вистачає на 3 дні. Є і телефон, і аптечка, і ліжка, хоч не дуже зручні. В екстрених умовах, коли буде загроза моєму життю, я гадаю, що я зміг би перекантуватись, так би мовити, на цьому ліжку. Хоча умови перебування тут комфортними не називеш, але найнеобхідніші речі тут є. Це 150 противогазів, 300 літрів води і навіть досить непоганий санвузол. Немає тут тільки укріплювальних матеріалів на випадок обвалу сховища, але фахівці запевняють, що така загроза мало ймовірна. Це сховище, хоч воно побудовано в 1955 році, воно знаходиться від рівня ґрунту на глибині 6 метрів, воно по всім розрахункам не може піддатися повній руйнації. Досі нікому не доводили сховатись тут від реальної небезпеки. Але, як кажуть, попереджений – значить озброєний. Відпрацьовувалось порядок заповнення захисної споруди, порядок перебування в ній, які правила потрібно виконувати під час перебування в цій споруді. Загалом у Рівному в подібних захисних спорудах може сховатись 36 тисяч осіб. У місті Рівному перебуває на реєстраційному обліку 94 сховища та 105 протирадіаційних укриттів. Сказати, що всі вони перебувають в абсолютно придатному стані, не можна. Готових захисних споруд в цілому десь 40%. Перелік придатних до експлуатації сховищ можна знайти на сайті телеканалу РТБ. Ірина Михалевич, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День». Забезпечення прав, свобод та колективної безпеки громадян України, а також зростання їхнього добробуту шляхом створення сприятливого економічного клімату в державі – такі основні вимоги резолюції, яку прийняли на загальних зборах члени Громадської координаційної ради області. Участь у зборах також взяли представники політичних сил, у тому числі народні депутати від Рівненщини Юрій Благодир, Валентин Королюк та Микола Кучерук. Цей документ планують спрямувати до президента України, уряду та Верховної Ради. Громадська координаційна рада, у складі якої входять більше 170 представників громадськості Рівненщини, які об'єдналися в свою діяльність у 29 постійно діючих комісіях та комітетах,
З самого початку створення розпочала активну роботу з формування народного замовлення, народних вимог. Євросоюз готується в односторонньому порядку скасувати мита на українські товари. За таке рішення вже проголосував Європарламент. І якщо його підтримає Рада ЄС, то вже з травня вітчизняні виробники зможуть експортувати свою продукцію в Європу без додаткових зборів. Про економічні вигоди та перспективи, які відкриваються перед підприємствами Рівненщини, дивіться у нашому наступному матеріалі. Фірма КАМАЗ Трансервіс не є виробником, а лише надає послуги з перевезення вантажів автомобільним транспортом. У середньому щомісяця підприємство здійснює 220-240 рейсів в Європу. Тут вважають, що з відкриттям ринків Євросоюзу вітчизняна економіка пожвавиться і експорт зросте. Втім, прогнозують і проблеми, що пов'язані з відсутністю на Рівненщині потужного промислового потенціалу та низькою купівельною спроможністю наших громадян. Практично продукцію, яку можна було б експортувати, вона на сьогоднішній день відсутня. Ми експортуємо деревину, ми експортуємо каміння, тобто ми експортуємо природні ресурси. Звичайно, щоб виробити дещо в Україні, будь-який товар виробити і продати його в Європу сьогоднішній день за євро, набагато вигідніше і очікуваніше, і виправданіше, ніж взяти товар за євро в Європу і продати його в Україні. Підприємство «Агропереробка» готове експортувати в Європу. Тут є всі необхідні міжнародні сертифікати. Ольга Рудомська вже будує амбітні плани на майбутнє і запевняє, що в перспективі плодово-ягідне виробництво буде щороку удвічі нарощувати випуск продукції. Що це дасть? Звичайно, навіть для нашої маленької фірми, ми коли почнемо експортувати, це гроші, які лишаться в обігові кошти, які залишаться на підприємстві, які дадуть змогу. Перше, що коли ми підемо туди, ми збільшимо випуск продукції, це дасть додаткові робочі місця, це дасть розвиток для підприємств, і я вважаю, що це надзвичайно велика підтримка зі сторони Євросоюзу. Подібні сертифікати, кажуть, в Рівненській ТПП отримала мізерна кількість виробників харчових продуктів. А без цих документів пробитися на європейський ринок неможливо. Зробити їх – це питання часу та грошей. До того ж, якщо продукція низької якості, жодних шансів продати її в Європу немає. Вони оберігають свою націю, вони оберігають все, там гемело, там ті всякі соєві, будемо говорити, або ті пальмові масла, там взагалі, вони поняття не мають, що воно таке, а в нас же це є, поки на сьогоднішній день. Ну не секрет, що в нас же ж можна, як колись було з кілограма фаршу по нормам, треба можна було зробити суховялений, такого сировялений колбаси не більше 650 грам, то в нас як-не-як, то з кілограма фаршу виходить, зараз 4 кілограми колбаси. Хто таку колбасу буде їсти? Чи виправдаються позитивні очікування бізнесменів на Рівненщині, покаже час. Однак уже зараз зрозуміло, що багатьом доведеться підвищувати якість продукції, навчити працювати людей у нових умовах та реконструювати виробництво. Людмила Васюха, Сергій Габрилевич, Сергій Савта, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День». Найкращі зразки українського натюрморту 20-го століття, виконані у класичній та модерністичній манері, презентували рівнянам галереї «Євроарт». Виставка зібрала понад 20 картин відомих вітчизняних художників. Не оминули цю подію і наші журналісти. Це «Бухта Позітано» – одна із найпомітніших картин в експозиції українського натюрморту. Її створив відомий український авангардист Давид Бурлюк, перебуваючи 50-ті роки минулого століття в італійському містечку Позітано. Це рай на землі. І ось в такому раю побував художник-авангардист, який починав український авангард. Також на виставці представлено роботи Миколи Глущенка, Федора Захарова, Адальберта Ерделі, Валентини Цвіткової та інших художників, які представляють кримську, львівську, київську та закарпатську живописні школи України. Хочеться наголосити на тому, що лейтмотив виставки цієї також полягає у тому, що на одній експозиційній площі представлені різні школи живопису. І всі твори представлені поряд. Є Закарпаття, є, наприклад, з кримською школою. І це є дуже гармонійно. І хочеться сказати, що кримські художники в серцях наших лишаються українськими художниками, тому ми і назвали цю виставку «Український натюрморт». Поціновувачі живопису, які завітали на відкриття виставки, кажуть, що змогли зарядитися тут насправді весняним настроєм. Виставка дуже гарна, яскрава, жіноча, весняна. Ну, дуже мені подобається. Дуже подобається
картина наш, картина галереї європейського живопису. Я взагалі горжусь, що в нас є така картинна галерея, що ми можемо подивитися чудові твори світового рівня. Виставку українського натюрморту в галереї «Євроарт» можна побачити до 1 червня. Світлана Даниш, Сергій Савта, інформаційна програма «День». Міні-футбольний клуб «Кардинал Рівне» втратив останні шанси на медалі в екстралізі. Для того, щоб розраховувати на потрапляння до чільної четвірки, що розіграє нагороди, рівнянам треба було конче перемагати у Хмельницькому «Спортлідер». Втім, не склалося. З подробицями Роман Свирида. У виїзному матчі проти аутсайдера чемпіонату хмельницького «Спортлідера» «Кардиналу» потрібна була лише перемога. Втім, розпочалася гра для гостей вкрай невдало. Вже на третій хвилині вихованець рівненського футзалу Володимир Сондак першим опинився на добиванні і вивів «Спортлідер» вперед. Практично одразу подвоїв перевагу Дмитро Михайленко 2-0. До честі «Кардинала» він зумів знайти сили оговтатися від психологічного удару і вирівняти рахунок на табло. Дублем відзначився Артем Фаренюк. Втім, ще до перерви хмельничани знову вийшли вперед. Сергій Рибак пробив точно у кут воріт Віталія Денюшкіна. «Кардинал» врятувався за 35 секунд до сирени. Найспритнішим опинився Павло Дармовіс 3-3. У другому таймі гойдалки у грі продовжилися. Володимир Сондак знову вивів вперед у рахунку «Спортлідер», а Андрій Чернієнко більярдно точним ударом знову відновив нічию 4-4. За 7 хвилин до завершення гри вп'яте засмутив Віталія Денюшкіна Андрій Засенко. Втім, вже у наступній атаці Олександр Басіч ударом в падінні з-за меж воротарського майданчика встановив остаточний рахунок у зустрічі 5-5. Обідно, звісно, 5 разів вести в счеті і зіграти нічию. 5-5 – це говорить про те, що команда вже забиває. Для футзалу це все-таки достатня результативність. Що стосується, чи вони дійшли до свого рівня, немає пределу совершенства. Так що тут такий питання ще, думаю, риторичний. Але в будь-якому випадку, нічия 5-5, ми, в принципі, все время виграємо. Где-то не вистачає, опять же, концентрації для того, щоб доіграти до кінця. Кінцівку матчу у Хмельницькому після вилучення Дмитра Михайленка рівняни провели у чисельній більшості. Чергову перемогу «Кардиналу» могли принести Мар'ян Маринюк і Віталій Танський. Не склалося. Десь не добігали, не знаю, може був такий недонастрій. Але при тому всьому за останні 2 хвилини 3 рази ми могли вирвати перемогу. Вже при рахунку 5-5, 3 моменти таких, що... І то саме в нас гравці, які холоднокровні, повинні були просто, грубо говоря, попасти в пустий кут. Так мало бути. Нічия у Хмельницькому залишає «Кардиналу» лише примарні шанси на потрапляння до плей-офф. Наступну гру рівняни проведуть у понеділок у себе на майданчику проти луганського ЛТК. Роман Свирида, інформаційна програма «День». На 5-й підсумковій позиції завершив чемпіонат України серед команд першої ліги жіночий баскетбольний клуб «Сузір'я». У заключній зустрічі рівнянки на власному паркеті поступилися суперницям із Одеси. Спостерігав за перипетіями матчу Роман Свирида. Ще декілька тижнів тому баскетбольний клуб «Сузір'я» мав усі шанси поборотися за медалі першої ліги чемпіонату України. Рівнянки успішно завершили боротьбу за право виступати у другому етапі змагань, посівши другу підсумкову позицію у західній зоні. Втім, в останній момент Федерація баскетболу змінила регламент змагань. Офіційна причина – складна суспільно-політична ситуація в країні. Якщо б фінальна частина проводилася за такою системою, як спочатку було вирішено федерацією, ми б мали 2 перемоги над командою, яка стала чемпіоном України по першій лізі. Адже вже фінал тиждень назад пройшов у Києві, і франківська команда стала чемпіоном України. Тому ми б вже мали деяку перемагу в фінальній частині у вигляді 2 пунктів. Таким чином, підопічні Валерія Жартуна задовільнилися лише турніром за 4-те місце. Скласти конкуренцію у втішному фіналі рівнянкам мали команди із Одеси та Дніпропетровська. Втім, останні їхати до Рівного відмовилися. Тож міні-турнір обмежився лише одним матчем. «Сузір'я» зіграло проти одеської команди з «Дюшор-2». Поєдинок для рівнянок обернувся розчаруванням.
ми грали вдома, а таке відчуття, що ми грали на виїзді. Сьогодні нічого не вийшло ні в захисті, ні в нападі. І таке відчуття, що навіть бажання такого. Я розумію, що це остання гра. Я розумію, що четверте-п'яте місце, важко знайти мотивацію, але все рівно вдома так не можна грати. Одеситки вели у рахунку впродовж усієї гри. Значну увагу гості приділяли киткам з-за триочкової дуги. Особливо відзначилася капітан команди гостей Марина Сазонова. Ми зібралися, багато зробили швидких отривів і забили багато дальніх. Хоча ми вже почали розстраюватися, що у нас нічого не літить в цьому залі. Натомість у рівнянок гра не пішла. У підсумку прикра поразка 75-81. Я не вірю в таке слово невезіння, це просто спішили. Дуже хотіли догнати, дуже хотіли виграти. І від того виходили все швидше, ніж необхідно. І виконувалося неправильно. Таким чином сезон для Сузір'я завершився на 5-й позиції. Втім, частина баскетболісток продовжить тренування. Мова йде про Яну Голубож, Дарину Степанюк, Олену Бойко, Вікторію Ковалевську і Світлану Боярчук. Усі вони є кандидатами до збірних України різного віку. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День». Обласний етап всеукраїнських змагань «Олімпійське Лиличення» відбувся у Рівному. У спритності, швидкості та знанні історії олімпійського руху змагалися 8 команд. Як все було, бачили наші журналісти. Змагання «Олімпійське Лиличення» складається з трьох частин – спортивної, освітньої та культурної. Насамперед відбулася презентація. Учасники озвучили назву, девіз команди, розповіли про спортивне життя своєї школи. Учениця Рівненського колегіуму Катя Малиновська робила це у вбранні древньогрецьких олімпійців. Кініска – це олімпійська чемпіонка, яка на іграх чоловічих виграла на колісницях. Для рівненської команди участь у конкурсі стала іспитом не лише на спортивну майстерність, а й творчу винахідливість. Тренувалися ще з грудня місяця. Так, ми вигадували нашу презентацію, естафети тренувалися, вчили вікторину. Також ми настроєні на перемогу. Рівненські лиличата вже 3 роки поспіль беруть участь у цих змаганнях та завжди дотримуються олімпійських принципів. Дружба і повага до суперника, і вміти програвати, вміти вболівати за слабших. Отакі цінності загальнолюдські і спортивні, які в майбутньому ми так хочемо зробити, звісно, щоб була хороша нація, правильно виховані діти. Окрім того, команди взяли участь у комбінованій естафеті та складали тести на олімпійську тематику. Дівчата та хлопці почергово вели м'ячі, на ракетці для тенісу переносили тенісний м'ячик, оминали перешкоди. Переможці змагань отримують право брати участь в всеукраїнських змаганнях. Традиційно вони фінал проходив завжди в Артеці. На сьогоднішній день розумієте, що визначається місце проведення, розглядається питання Буковеля, Молодої гвардії або якісь таке визначене місце, де діти могли б не лише позмагатися, відпочити. За підсумками змагань, перше місце виборола команда Рокитнівського району, друге місце посіли представники Рівненського колегіуму, а третє – школярі Костопільського району. Переможці та призери змагань отримали подарунки та сертифікати від спонсорів. Алеся Щук, Сергій Сав та інформаційна програма «День». І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить!